Валерій, громадянин Молдови, їхав своєю фурою в черговий рейс Україною, а потрапив у кримінальну історію. Все розпочалося з того, що дорогою підібрав попутника, теж далекобійника. Він стояв з шайбою, з папкою, ну, от це ми називаємо папкою, через плечо. Ну, чисто дальнобойщик. Я остановився. Говорю, куди ти їдеш? Говорить, ні, типа в сторону Ковеля. Сел, как начал разговаривать. Он все рассказывал, как заядлый дальнобойщик. Он всю эту работу, кашу знает, все. Попутник скаржився, що у Вінниці його вантажівку заарештували митники. Розповідав іще багато, аж поки водій не запропонував пообідати у придорожньому кафе. Поки дали нам, давали нам покушати, оставив папку у нього і вийшов на вулицю. Через буквально 3 хвилини. А еще сказал ему, говорит, Саня, посмотри, пожалуйста, за моей папкой. Вот это я совершил ошибку. И он в это время быстро посмотрел папку и взял все деньги, которые у меня были. Так званий колега хутко накивав п'ятами і прихопив із собою всі документи. На цьому відео видно, як він за лічені секунди забирає із салону відчиненого мікроавтобуса торбинку. В ній було більше 4000 гривень і 15 тисяч російських рублів. Довірливий далекобійник тоді саме розраховувався за пальне на автозаправці. А згодом крадій ще почав вимагати викуп за повернення викрадених паперів. Саме жадібність і занапастила зловмисника. Його затримали під час передавання коштів. Доволі вільно входив в довіру до водіїв. Він постійно курсував по території міста Вінниці і користувався послугами далекобійників, таким самим чином скоюючи крадіжки в них, і після чого, телефонувавши їм, вимагав викуп за повернення тих чи інших документів. Затриманому Олександрові 32 роки, і він із Харківщини. У крадіжці зізнався, списує все не без грошів'я, але працювати чомусь не пішов. А чому ви пішли на кражу? Нужні були гроші, от пішов. Це перший раз ви таке зробили? Ні. Як часто? Періодично. Дана особа неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності за різного роду крадіжок, шахрайств та розбійних нападів. Довіра та легковажність водіїв – ось чим користувався злочинець. Він працював не тільки на Вінниччині. Скільки таких злочинів на його рахунку, ще з'ясовують слідчі. Ми хочемо звернутися до і правоохоронних органів інших областей, що в разі, якщо на їхній території були скоєні подібні злочини, вони можуть звертатися безпосередньо у Вінницький відділ поліції для того, щоб отримати інформацію по даній особі. Харків'янину загрожує до 4 років тюрми, але водіям не варто розслаблятися, бо на дорогах України орудують іще чимало злочинців. І де гарантія, що завтра один із них не сяде до вашого автомобіля?